Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак і я професійний музикант. Ну що ж, це можна вважати підсумовуючим відео Євробачення 2023, але не забувайте, що я ще зніму аналіз пісень п'ятірки, які війшли в топ-5 Євробачення. Тому підписуйтеся, буде цікаво. Ну що ж, панове, я 2 дні працював над цим відео, також я записав свою реакцію на результати Євробачення. Там коротенькі моменти я вставлю, подивимося, саме цікаве зараз. І, звичайно, я відреагую на те, як оцінювало наше журі українське, як українці голосували. Також ми трошки щось порівняємо, я скажу свою думку. Ну і, звичайно, перш ніж ми будемо дивитися, я хочу подякувати всім країнам, всім народам і націям, які нас підтримували і підтримували наших творчих, і нас за наших творчих голосували, а також хочу подякувати, немало важливо, усім нашим союзникам, партнерам, усім, хто нам допомагає, надає зброю, і щоб ми могли боронитися від російської агресії. І сьогодні вночі, до речі, в 4-й годині ранку Росія завдала комбінованого удару, і ми, слава Богу, змогли збити 6 калібрів оцих їхніх ракет, які вважаються незбиваємими. І, звичайно, це завдяки вашій підтримці, вашим протиповітряним системам. Дякуємо вам щиро. Для нас це дуже важливо, адже ми боремося за своє виживання. Ну що ж, давайте подивимося шматочок моєї реакції, як Україна голосувала. Поїхали. Ну що ж, панове, розпочинається голосування. Ну давайте. Here we go. Let's... Україна. Ну. Так. Так, Литва, Австралія, ну, А де Норвегія? А Фінляндія? А Хорватія де? Ну, кому ви віддасте 12? Ну. Так, дякую всім країнам. Дякуємо всім. І? Ну. Швеції. Ну, хай буде, вона є в моїх професійних топах. Ну, все-таки вибрали вокал, так. Але потім обговоримо ще це. Ну що, панове, у мене таке враження, що наше журі українське – це якісь випадкові люди. Десь просто йшли і їх так на вулиці позбирали. Ходіть, будете голосувати. Що? Або враження таке, що ніби вони, ну знаєте, пісню десь не дослухали, півпісні послухали, текст не зрозуміли, нічого не зрозуміли повністю, нічого не переклали, не вникали, просто собі проголосували на обум. Або, знаєте, тако заплющеними очима тако кидали. Брали камінчик чи ручку і тако кидали, в кого попаде, тому дамо 12 балів. Ну, в принципі, Швеції добре. Вокал, так, вона класно виступила, нема питань. Швеції 12 балів, вона була в моїх професійних топах. Але ви мені скажіть, 6 балів в Польщі. Я люблю, обожнюю поляків і все. Ну, журі має бути компетентним і незаангажованим. От дивіться, цікаво, Польщі 6 балів, Норвегії 0. Польщі 6 балів, або, скажімо так, давайте так візьмемо, Британії, яка була не набагато краще від Польщі, чесно, вона виступила не набагато краще від Польщі, Британії 4 бали, Норвегії 0, Фінляндії 0. У мене таке враження, що дійсно вони як сліпі коти голосували, або я якийсь неправильний музикант. Ну, отаке діло. Дивимося далі. Фінал голосування. Ну так, журі все-таки Швецію обрали, Ізраїль, Італію, Фінляндію, Естонію, Австралію. Германія 3 бала. Хорватія 11 від журі. Отже, ось у нас є картина голосування усього журі з усіх країн. І дуже цікава картина виходить. Дивіться, Швецію вивели на перше місце, журі обрало, потім Ізраїль. Наприклад, Ізраїль мене не вразив, він не був в моїх топах. Я дуже вагався. І в живому виступі вона не була кращою, наприклад, від Норвегії. Як на мене. Італія. От Італія дійсно цікава. Він молодець, Марко молодець, тому що я його бачив, я його не передбачав в переможці, в топи, але він молодець, тому що я його бачив тільки на національному відборі, і він там недобре виступив. Але він наживо відпрацював класно, і це дало свій результат. Далі от Фінляндія, ну, оцінили, нормально оцінили Фінляндію.
Але мене цікаво до журі питання. Бельгію оцінили вище майже в 2 рази? От реально. Бельгії дали більше, ніж Іспанії. От, чи не зрозуміли іспанську пісню, чи не зрозуміли виконавство. Норвегії, Бельгії. Простий поп, біт-поп, простий. 127 поінтів, а Норвегії 52. Ну, от таке. Хорватії 11. Журі. У мене нема мови. Германії та рок. 3 бали. 3 бали дали. Добре ж, хоч Австралії от рок дали 130 балів. У мене нема мови. Давайте подивимося саму фіналку. Оце цікаво. Зараз ця картина буде змінюватися. Так, Германія. 15 points. Германії 15. Ну не люблять рок. Не люблять рок люди. Croatia. The audience at home have awarded you Хорватія. 112 points. Хорватія 123 Next, всього. it's the turn of Poland. А я її обрав першою. After the public Шкода. vote, Шкода, you що have received Британія. Ну вона так виступила. Не сильно. Трошки краще, ніж Польща. has awarded А може і гірше. 9 points. 9 поінтів. 24. All friends, my friends, all friends. The audience Норвегія. voting at home Норвегія в моїх топах і топ-5. have awarded you Я її передбачав в топ-5. А ну, Норвегія, давай. 260. Вау! Круть! Але все одно вона не дотягує. Ну є шанс. Але все одно вона вже не переможець. Шкода, Швеція поки що найбільше має. Now. And I can tell you, Франція. Ну, Франція добре have була. received 50. Але Ukraine. почуття гумору в неї класне. Молодець. 104. Have awarded you 189 points. Україна? Да, дякуємо. За Україну проголосували, дякуємо. Дякуємо. Вже на 3-му місці Україна, але навряд чи вона буде на 3-му місці. Switzerland. Оце цікаво, зараз буде дуже цікаво. 53 points. 53. Арменія. Вірменія. Ну так. Ну вона непогана була. Lithuania, time for your points. Литва. People at Ну home цікаво. have given you 46 points. 46. Czechia. Go, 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 You're go. up next. Чехія. А ну, Чехія, After the подивимося. audience vote, you receive Чехія непогано, добре виступила. Правда, їхній відеокліп був такий собі. 35. Ну та. Вона була в моїх професійних топах. Spain, Іспанія. Я на неї робив ставку. 5 points. Я їй дав 2-ге місце. 5 поінтів від глядачів. Її просто не зрозуміли пісню. Не зрозуміли її пісню. is up next. Я в шоці. Austria, Іспанія, я в after the шоці public просто. vote, You have received Австрія. 16 points. Австрію теж не зрозуміли. 16 балів. Next to receive their points is Belgium. Бельгія. А ну давай дивимося Бельгію. Awarded you Ну, подивимося. 55 points. Бельгії дали більше, ніж Іспанії. Це у мене нема мови. Я казав, Євробачення, це не вгадаєш. Іспанія 5 балів. Australia have fared.
Так, Австралія. Australia. Ну, вони були класні. Класне шоу у You їх have було. been awarded Ну, дивимося. Австралія. Ну, 21 points. 21. 21 бал для Австралії. Та не люблять рок люди зовсім, я бачу. Германії взагалі дали Австралії. Далі, Фінляндія, Фінляндія, давай, давай, Фінляндію. Awarded Ні, Італію давай, давай Італію. Так, хто в нас? Фінляндія, Фінляндія. Ну, Finland. він в мене в топах After the професійних. public voted, you received Третє місце в мене. Ну. 376 points. Вау! A new leader. Фінляндія, є. Невже виграє? Невже я помилився? Мені шкода Хорватію, серйозно. Хорватію не оцінили, просто Хорватію не оцінили. Let's Так. check it out. 4. Фактично в нас 4 фіналісти. Currently in first Фінляндію, Швецію я передбачав. Ізраїль і Італію ні. Чому? 500. Тому що Ізраїль для мене виступив не дуже, якщо чесно. А Італія, я її бачив попередній відбір національний. Він там трошки недобре заспівав. Але тут він вже виправився. Відповідно, має результат. Да, я і казав, що головний виступ живий буде мати визначальне значення. Вирішальне значення. Next Визначальне значення. Хто не говорив? is Italy. Так, давай, Італію. Ну він добрий був. Да, вони і під танцовку додавали. Did you? Додали. 174 points. 174. Так, Фінляндія поки що перша. Невже Фінляндія? Невже Фінляндія? Так, Ізраїль, Швеція, Фінляндія. Дивимося. Ізраїль. Ізраїль дивимося. Дивимося. 185 points. 185. Не доганяє Фінляндію. Ну і в нас заруба пішла. Я думаю... Я навіть не знаю, що думати. I'm so glad we don't host this every year. I couldn't do it. All right, just one country left. Одна країна лишилася. Finland. Фінляндія, Швеція. Хто? Ча. Давай. You love them. Finland is В принципі, я їх обох і передбачив, і вони в моїх професійних топах. Правда, я Фінляндії віддав третє місце, а Швеції восьме. score from Ну, подивимося. it could still take it from them. Фінляндія в моїх улюблених, а Швеція мені так собі подобається. Sweden, are you Ну, ready? давай, 526. Це їй треба One of you 200 балів як мінімум. tonight. 180 балів як мінімум I взяти. can tell you, Ну! Коняка ти дика, давай. 243 points. We have a winner. Sweden. Швеція. The Eurovision Song Contest 2020. А у мене була Хорватія переможця. Ну що, Швеція, вітаю. Хочу сказати, що і люди, і журі обрали вокал, бо дійсно вокально вона була сильна. Вітаємо Швецію. А також я хочу привітати усіх топ-5. А тепер дуже цікаве товариство. Я все-таки більш-менш на 60% задоволений результатами голосування. Чому? Тому що 3 пісні, 3 учасника, які я передбачав, що попадуть в топ-5, вони таки попали в топ-5. Це ж Швеція, можете побачити мої передбачення, Фінляндія і Норвегія. Звичайно, що Італія і Ізраїль це було... Ізраїль ще можна було передбачити, от Італію мені було важко передбачити. Та і Хорватія, на жаль. Давайте ж подивимося, як оцінили глядачі виступ. Тому Швецію глядачі оцінили в 243 бали. Фінляндію, до речі, фіни, ча-ча-ча, глядачі оцінили в 376 балів. Тобто, глядачам найбільше сподобалася Фінляндія. Все. Давайте подивимося, от що для України дали 189. Дякую, щиро дякую. Дякую всім, хто голосував. І там всім країнам, хто нам, одна країна тільки дала 12, але багато країн дали 10. Дякуємо щиро. Подивимося зараз, дуже цікаво мене. Норвегія. Дивіться, як Норвегію глядачі оцінили. 216 балів проти 52 журі. Ну, от вам і результат. Бачите? Далі. Подивимося.
Дуже цікаво вийшло з Іспанією. Глядачі, ну, просто, я знаю, чому так. Дорогі іспанці, я знаю, чому так. Глядачі просто не зрозуміли цю пісню. Просто не зрозуміли. І я її не обрав в свої улюблені, але обрав її в професійні топи. В улюблені я її не обрав, тому що, ну, важко її було слухати. Тому що це постійна, суцільна напруга. Але рівень майстерності виконавиці, ну, величезний просто. Оцінили Молдову, Польщу, все-таки Польщу оцінили краще, ніж Іспанію. Ви розумієте? Глядачі оцінили Польщу вище, ніж Іспанію. Ну, отак, товариство. І цікаво, що Британію оцінили дуже низько. 9 балів всього-навсього Британії. Тобто, я ж кажу, але взагалом я задоволений результатами, да, тому що 3 країни. Мені шкода за Хорватію. І да, хочу сказати за Хорватію, що ми Хорватії, можете подивитися. От, дуже цікаво, як українці голосували, я підняв цю статистику, за які країни. От дивіться, українці Польщі дали 12 балів. Ну, хай буде. Ви розумієте, так? Українці Польщі, Фінляндії 10, Хорватії 8, Норвегії 7 і Молдові 6 балів, Молдові, 5 балів Британії, 4 бали Литві, 3 бали, всього-навсього 3 бали Швеції дали українці, 2 бали Чехії і 1 бал Ізраїлю. Ось так наші українці голосували. В принципі, сходиться, дивіться, Хорватія, Норвегія, Фінляндія, та ті країни, які в мене були в топі. Тому, в принципі, я нашим українцями, я задоволений нашим голосуванням, ми проголосували добре. От журі в нас дуже цікаво проголосувало. І взагалом ось така головна картина, та дуже цікава. Тому, товариство, так, ну що ж, залишається тільки привітати всіх фіналістів, нагадати вам ще раз, що я зніму топ-5 про ці пісні, які війшли в п'ятірку кращих. І, звичайно, я хочу згадати за наших творчих, тому що, ну, в принципі, я передбачав, що вони в топ-5 не попадуть. Я казав, з такою піснею це дуже важко буде, тому що вона дійсно незвичайна. Але хлопці молодці, постаралися і зайняли нормальне місце. Тому я можу привітати 6-те місце. Творчі, дякую вам. Звичайно, Польща, де в нас Польща? 19-те місце, теж непоганий результат. Так? Але Бельгія 7-ма, от для мене це, розумієте, я бачу, що от більш біт-поп, більш популярний. Ну, тому поп, тому що Євробачення – це конкурс популярної пісні. Тому так от. Ну що, товариство, дякую вам всім ще раз, що були зі мною. Не забувайте підписуватися, також перегляньте мої топи. Перегляньте, хто коментував під моїми топами, чи наскільки ви були праві. Ну і, звичайно, вам дякую щиро всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у наступному відео, а це буде розбір пісні Норвегії.